ліквідувати для того, щоб врятувати. В Чернівцях мають намір осучаснити, придбати нове обладнання та зробити капітальний ремонт у вже колишньому центральному міському кінотеатрі. Наскільки реальні амбітні завдання, які поставила перед собою міська влада, аби цей заклад культури знову приймав відвідувачів, та чи обійдуться чернівчани без повноцінного кінотеатру – дивіться у наступному матеріалі. Як ми розповідали, у Чернівцях прийняли рішення об'єднати два колишніх комунальних кінотеатри, щоб таким чином забезпечити хоча б якусь їх життєздатність. Кінотеатр Миколайчука став культурно-мистецьким центром, а замість кінотеатру чернівці мають створити кіноконцертну залу. І саме у такому вигляді зали для концертів і імпрез заклад обіцяють оновити до невпізнаваності. Зокрема, напередодні в мережі з'явилась новина про те, що до установи привезуть нове обладнання. Це ще велика загадка навіть для мене. Тому що наразі проектор є, той, який є, він і буде працювати, він є найсучасніший, але він не є поганим. Єдине, що ми опрацювали питання з тим, щоб поставити нову лампу, яка буде давати кращу якість кінопоказам. І це стало можливо завдяки нашим партнерам зі Швеції. Дуже сподіваємося, що вже на фестиваль Миколайчук Open вони приїдуть і привезуть нам цю лампу. Втім, як стверджує колишній керівник кінотеатру, обладнання у його установі було не найгіршої якості та не потребувало оновлення. Тому його дивує, що оновлення закинутої установи розпочали саме з вкладення коштів у технічну модернізацію. Приміром, лампа, якою похвалилася Тетяна Дяченко, навряд чи найближчим часом знадобиться. У кінотеатрі немає негайної потреби ні на оновлення обладнання, ні у негайній лампі. Лампи в проекторі завжди використовували німецької фірми Osram. Тільки надійні і тільки якісні, китайських ніколи. З такими речами не жартують, тому що вибух бракованої лампи пошкодить корпус блока, і вартість заміни блоку – це десь плюс-мінус 5 тисяч євро. Крім того, замовлення навіть на гарантійну заміну блоку з Гонконгу – це простій в роботі на декілька тижнів. Ризикувати з такими речами у діючому госпрозрахунковому підприємстві ніхто не буде. Також колишній керівник не виключає, що вартісну лампу випрошують саме для центру імені Івана Миколайчука, з яким хочуть з'єднати кінотеатр. Говорити про необхідне сучасне обладнання – це щось абсурдне або афера. Насторожує заява про пошук інвесторів. Мабуть, вже когось свого приватника хочуть затягнути у долю, як в оренду. Щось тут не так в цих заявах. Втім, директорка культурно-мистецького центру спростовує закиди попередника. Каже, що кінотеатр просто потребує якнайшвидшої допомоги з усіх можливих сторін. В середмісті така гарна будівля, яка була, перетворилася на руїну, скажу чесно, і хай мене критикує всі, хто хочуть. Це було фоє, де продавали попкорн, і була каса. Ну, гадаю, що якесь арт-кафе все одно має залишитися, це обов'язково. Дуже хочеться створити тут ще якийсь такий окремий осередок культурний, який буде не просто функціонувати як зал очікування, а що все-таки він буде працювати як культурний осередок. Під час імпровізованої екскурсії порожнім кінотеатром наша знімальна група на власні очі пересвідчилася у плачевному стані будівлі. Що має, то має. Плесінь зняти обов'язково. Вишенька на торті – туалет установи, що теж потребує змін. Зрозуміло, що на 460 місць такі туалети, вони неприйнятними. З ними теж треба буде думати, щось зробити. Блукаючи за лаштунками, знаходимо цікаву локацію, про яку раніше ніхто і не здогадувався. Крутезна локація, як на мене. Тут мала сцена, вона зараз, звичайно, от така, яка є, ще з радянськими залишками, але я гадаю, що це може стати таким серцем кіноконцертної зали. Тетяна каже, що з'єднати кінотеатр із центром Миколайчука – найкращий порятунок для чернівців. Досвід, отриманий на відновленні однієї установи, зможуть застосувати і для іншої. Коли ми прийшли працювати, не було жодного стільця, окрім кінозали. І, звичайно, що за цей час вдалося придбати і всі необхідні меблі для того, щоб функціонував. Тут дійсно хочеться творити, дивитись фільми та навчатись новому. Сучасний ремонт, освітлення та меблі – усе дуже приваблює. Тож, аби підтримувати планку, центр продовжують підсилювати технічно. Маючи таку залу і таке оснащення, ми вже собі могли дозволити в цьому році міжнародного формату кінофестиваль, тому що вона відповідає повністю всім тех вимогам. Людмила Труфан, Максим Білоткач, «Теми дня», ТВА.